Це проект «Краса». Щотижня даруємо можливість поніжитися в косметологічному кабінеті, дізнатися про передові технології в сфері новітньої косметології, відчути ефект і ефектно виглядати. Це спільний проект телеканалу «Правда тут» і провідного центру лазерної епіляції та косметології. Проведіть декілька незабутніх годин і дізнайтеся про важливе в догляді за своїм тілом разом із професійними косметологами. Вітаю! Ви дивитесь проект «Краса» на телеканалі «Правда тут». Ми знову повернулися на ваші екрани щасливими, задоволеними, усміхненими. А все тому, що тут завжди найприємніші і найкращі процедури. Ну що, релаксуємо далі? Релаксувати сьогодні будемо разом із нашою гостею, яка, до речі, прийшла не сама. Юлію, ти при надії. Для когось це дуже стресовий період в житті, для когось це найприємніший відрізок часу. Яким він є для тебе? Як в тебе протікає вагітність? Я б, напевне, кожному побажала таку вагітність, як сама маю, тому що абсолютно ніяких проблем. Живе ж тільки своє задоволення вже 9 місяць. Під час вагітності чи є речі, які ти не робиш? Чи ти себе чимось обмежуєш зараз? Абсолютно нічим. Ні поїздками, ні харчами, навіть на косметологічні процедури прийшла. Кожна дівчина, жінка хоче гарно виглядати. Ну, так само і в період вагітності це не є якийсь нюанс, в чому себе обмежувати. Яку процедуру ти для себе обрала і чого від неї очікуєш? Сьогодні ми прийшли на Hydra Facial. Очікую, напевно, якось однотонного кольору обличчя. От згладження тих нюансів, які в мене є. Ми тебе запрошуємо в кабінет. Я тобі бажаю максимально відпочити, порелаксувати, а після поділитися з нами враженнями. У кабінеті на нашу Юлію вже очікує фея косметології Марина. Вона мама двох діток і точно знає, чого хоче і що потрібно вагітній клієнтці. Тому сьогодні підібрала спеціальний комплекс процедур. Сьогодні ми нашій Юлії робимо трьохетапну чистку Hydra Facial, яка є абсолютно безпечною, як для вагітних, так і для годуючих мам, для жінок, які люблять доглядати за собою, для чоловіків. В принципі, для будь-якого віку то є лакшері спа-чистка, яка дуже гарно зволожує шкіру, яка дуже гарно чистить шкіру, а також запобігає будь-якому почервонінню шкіри. Hydra Facial – це унікальний і особливий апарат. Саме з його допомогою довершують свій образ голівудські зірки. До прикладу, Крістен Стюарт обожнює дві спа-процедури. Однією є лавандовий педикюр, а іншою – без сумніву. Героїня сутінок обрала Hydra Facial. Серед чоловіків така процедура також не залишилась без уваги. Красунчик Меттью МакКонахі знає, що для знаменитості сяюче обличчя – запорука успіху і прихильності. Для вас не обов'язково бути голівудською зіркою, аби відчути всі переваги такої чистки обличчя. Достатньо знати, куди прийти за своєю порцією релаксу. Також хочу наголосити на тому, що вона сама чистка проходить на запатентованих насадках Hydra Facial, які є одноразові. Це дуже важливо. Сама процедура безпечна. Коли приходить власне сам пацієнт, він абсолютно ні за що не переживає. Він просто лягає і релаксує разом з Hydra Facial. Тепер ми переходимо до другого етапу нашої чистки, то є етап глибокого очищення. Тепер ми переходимо до третього, найулюбленішого нашого етапу, етапу глибокого зволоження гіалуроновою кислотою, яке так необхідне для нашої шкіри в зимовий період. Також
ще хочу відмітити, що на Хайдрафешелі силу вакуума ми підбираємо під кожного клієнта, тобто дивимося на стан шкіри, на її чутливість і тим самим підібравши інтенсивність чистки, пацієнт абсолютно не відчуває ніяких больових відчуттів, а також після самої процедури немає жодного подразнення. А ми нагадуємо, ви дивитесь проект «Краса» на телеканалі «Правда тут». Сьогодні говоримо про професійний догляд за обличчям для майбутніх та новоспечених матусь. Про бажані та не дуже рекомендовані процедури розповідає наш косметолог. Вагітність і період лактації не є хворобою. Звичайно, перший триместр ми не рекомендуємо вагітним робити будь-які процедури, крім хайдрафешл, наприклад, ультразвукові чистки чи будь-які маніпуляції зі шкірою. Я не можу сказати, що вони є шкідливими, але бажано того не робити. Що стосується годуючих матусь. Годуючим матусям можна абсолютно все. Єдине, так само ми не рекомендуємо в перший період лактації робити агресивні процедури. Апаратну чистку на унікальному апараті HydraFacial можна робити і годуючим, і вагітним. Тут застережень немає. Ми продовжуємо релаксувати в Медіастар разом з альгінатною маскою Касмара. Для нашої незвичайної пацієнтки Юлії Медіастар дарує ще один подарунок. Чудовим завершенням буде альгінатна маска. Роблять такі маски із альгінової кислоти, яку утримують із морських водоростей. Мають неймовірний ефект – і ліфтинг, і зволоження, і ефект звуження пор, розсмоктування пігментації, профілактика старіння шкіри і, звичайно ж, покращення кольору обличчя. Також хочу відмітити саму маску 2030. Це регенеруюча маска від Касмари. Вона ще є відбілюючою. От і завершилась година повного релаксу. Прийшов час ділитись враженнями. Юлі, як на мене, результат дуже добре видно. Твоя шкіра стала свіжіша, чистіша, світліша і тон вирівнявся так, як ти хотіла. Як тобі результати, як тобі відчуття? Насправді я не очікувала якихось таких приємних відчуттів, прохолоди, свіжості, ну і колір, направду, зовсім помінявся. А як відчуття тобі під час процедури, оця чистка вакуумна, глибоке очищення? Чи не було якогось дискомфорту, не було якихось больових відчуттів? Відчуття насправді дуже класні, тому що ніякого болю, дискомфорту, але відчувався якийсь от результат після кожного, напевно, всмоктування. Ну і завершальним етапом це була маска, альгінатна маска від Касмари, вона повністю вкрила тобі обличчя. Чи не було в тебе відчуття клаустрофобії, що ти не можеш контролювати щось? Які були відчуття під час цієї маски? Це був отакий фініш до процедури, який розслабив, напевно, на всі більше як 100%. Якими будуть твої побажання і рекомендації жінкам, які зараз нас дивляться і які також при надії? Не сидіть вдома, це не хвороба вагітність, це не кращий період насправді. Тому, коли у вас є час, біжіть в спа-салони, біжіть в магазини і насолоджуйтесь тим періодом, який у вас є. Не бачу причин відмовляти собі в задоволенні. Чи ви вагітна, чи ви мужчина, завжди доглядайте за собою, завжди дбайте про себе і про свою шкіру. Ви ж у себе одні, тому любіть себе.